Пожежа сталася на розі вулиць Трітинської та Запорізької. Люди з навколишніх будинків побачили дим та вийшли на вулицю. Перехожі викликали пожежних. Поки господаря ще не бачили, будемо шукати. За словами рятувальників, у машині їхала родина з двома дітьми, загорілася під капотом. Не на камеру свідки подій говорять, спочатку водійка намагалася потушити її сама, автівка була заправлена газом. Загорілася приватна автівка марки «Таврія». Приїхали пожежники, загасили її десь за кілька хвилин. Хазяйка машини у шоковому стані, відмовилась щось коментувати. Виклик до служби 101 надійшов об 11:48, говорить реченця обласної державної служби з надзвичайних ситуацій Квіта Заобурна. Поступив виклик про те, що на вулиці Запорізькій, 119, сталося загорання автомобіля, легкового автомобіля «Таврія». Відразу виїхала на місце події відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 3 корабельного району. На місце події прибули дуже швидко, і рятувальники десь близько через 15 хвилин вже загасили полум'я в автомобілі. Що трапилося? Жінка їхала з дітьми додому і побачила, що в неї йде дим з машини, і, звичайно, вона зупинилася, дітей зразу, діти вийшли з машини, ніхто не постраждав. Олена Протопопова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.